Ущерба от них нет. Ну и морально комфортно. Спасибо, Стас. Морально комфортні люди. Пан Волков, вітаю вас. Знімаю програму про людей. Порядок і непорядок. Будь ласка, на вас. Порядок чи ні? І як ви тут зняти? Відрізнити спочатку дуже важко. Я думаю, що десь більше порядок. Більше порядних людей, але бувають обставини, які, що це обставини, що людина проявляється, чи на порядок, чи на порядок. Не треба втрачати пильність. Так, не треба втрачати пильність. Треба розбирати це буде все подивити. А він уже втік, в яку сторону по Криму? По Пенсіонерському чухнув, зараз його все увидів. Він убіжав чи що? Ні, він спалив. Давайте це він вже ми за ним зараз пройдемося. Так, ви його не доводите, він же, мабуть, не їхав принести туди. Молодець. Значить, перед этим покажи Яні, покажи Станіславу, як це все, саме буквально перший. Обзивав мене бедлотою, обзивав мене все бандою і таке, такі оскорблення. Если надо, мы скинем, я вам, ну как бы, дадите свадьбу, я вам потом сброшу на XS, закачайте там на полностью. Добре, добре. Ви нам тоді коротенько пояснення по ситуації, зараз все тоді орієнтування передамо вам. Напишіть, будь ласка, зараз ви самі побачите його, самі зможете писати. Білий, худий, з палкою. Це рюкзак чи що там. Давайте коротенько пояснення, вас тоді підберемо, зараз орієнтування передамо. Ви подивіться і він же чекнув. Білий, худой, з бородой. Яна, ми зараз вам надіктуємо. Оля, покажи, хай люди послухають, чому причина. Ну ще. А ми вже зрозуміли, що він вам погрожував, роздав цензурною лайкою. Життя. Не тільки мені. Називали нас комсомольсько-комуністичним рухом. З якого приводу, з яких причин ви собі дозволили... Не світське життя. З якого приводу, з яких причин ви собі дозволили образи на адресу Сімалю Голови обласної державної телерадіокомпанії «Лтава». Прошу, будь ласка, представтесь, хто ви і що вами керувало? Тому що ви займаєтесь саботажем і не вирішуєте проблеми на Гані людські. Шановна. Я була нешановна. Щойно я була бидлом, комсомольсько-комуністичним бидлом. Нікифоренко Олег. Нешановна. Нікифоренко Олег. Так, будь ласка. Говоріть все, що ви говорили. Зараз про міську владу говоріть. Я вам все сказав, що міська влада другий термін не може попасти до Мамаяна на прийом, тому що другий термін закінчується, я не можу попасти. Причому тут програма «Несвітське життя»? «Несвітське життя» не працює в міськвиконкомі. Вона може
він ні при чому, але ви сказали... Хто вона? Почекайте. Хто вона? Никифоренко Олена сказала, почекайте, 10 хвилин, ми возьмемо... Ви втручалися в знімальний процес. Не дамо дозвіл, а я вас вислухаю, я сказав. Вас 10 хвилин. Ви я до вас звернулася, ви мені сказали, бийко, мене... комсомольсько-комуністичне. Ви брехнею займаєтесь. Ви сказали, ні, це не... Конкретно, що таке? Я сказала, що це не є проблема моєї... Чекайте, для того, щоб я вас вислухала. Ви сказали, що я комуністичне бидло. Це не входить в мою компетенцію. Не я вгадав, суд розбереться, хто ви. Суд розбереться, хто ви. За вашу діяльність розбереться суд. За мою діяльність. Будь ласка, представтесь, як ваше прізвище, ім'я та по батькові. Своє я назвала. Поліція прийде, представтесь. Будь ласка, представтесь нашу знімальну групу. Я вам не вірю, я представляюся вам. Прийде поліція і представтесь. Добре, тоді ми чекаємо на поліцію. Чекаємо. Тоді передай по громадянину. Знімайте далі. Пане Микола, будь ласка, не вимикайте камеру. Ми чекаємо на поліцію. А я нагадую, що згідно із статтею 17 про підтримку засобів державної масової інформації та журналістів, погрози журналістам прирівнюються до погроз працівникам правоохоронних органів. Тим, чим називає народ. І все, я вас назвав. Що ви брехня й кидали. Брешете і кидаєте. Ви це хто? Така різниця. Ви... Ви це... Я персонально? Так, да, ви персонально. Я персонально. Ви теж, не тільки ви. Я багато. Я персонально маню кидаю народ. Так, так, так. З яких причин ви такі висновки зробили? Із життєвих причин. Я бачу вас вперше в житті. Ви мене також. У мене питання, чому ви називаєте мене бидлом і говорите, що я український журналіст, когось обманюю? Факти. Альона, це Станіславом два слова. Скажи, що ти все це бачила і чула. Знімала. Це все. Дай, розпишися і йди додому. Я не знаю, хто очолює. Тому що ви говорите, що це банда історія. Ви напишете заяву, що я тоді в присутності неї. Звідти ви маєте такий факт? Скільки ходив на радіо Алтаву, на ТРТ Алтаву інтерв'ю дати. Ніхто абсолютно цим не займається. Брешуть, брешуть і брешуть. От, а та людина, яка говорить, що цього ми не можемо дати в ефір, ото ще людина залишилася. Цього чи кого? Совісті є ще. Кого це кого? Хто ця людина? Ім'я та по батькові посада? Я ж її не знаю. Я ж вам розказую, що та людина ще між вами залишилась людиною. А ви не просто-напросто. Це ви зараз звертаєтесь до мене особисто, до людини, яку ви бачите вперше в житті. Ви говорите, що я нелю, що я бидло і комуністичне комсомольське бидло, та правильно? Тут обдурили мене, обдурили. Коли я вас обдурила? Ви прочекали 10 хвилин. Я завершила знімальну зйомку. Я до вас звернулася. Ви мені... Ні, ви нікуди не підете. Я вас не відпущу. Зараз викличена поліція, наряд. Ви звідси не зрушите. Ні. Ми будемо вас сопровождати, а мої студенти залишаться і будуть чекати поліцію. Коля, йдемо за мною, а студенти залишаються поліцію чекати. Чого ви йдете, коли ми викликали поліцію? Чому ви уникаєте контакту з працівниками правоохоронних органів, які вже під'їхали? Чому ви? Вони зараз під'їжджають. Де ви будете стояти працювати? Ми будемо працювати разом з вами. Спасибо. Альона, стань рядом, ти будеш покажи. Оля, клас. Ми не мішаємо? Ваша заявка прийнята. Зараз буде зареєстрована. Контакт відділ поліції. Заявка 15626. Оля, будь ласка, заявка. Никифоренко Олена Миколаївна. Часто конфлікти бувають такі? Та буває. Ось це треба відео викликати, тому що ми завтра змогли його ти. Наш оператор стіснительний. А це Олександр Полтавський лікарні на...
і притягнути на Лена, прокоментируйте произошедшее. Я Олена Никифоренко, ведуча народно-демократичного вуличного шоу «Несвітське життя». Сьогодні на Жовтневій, на нашій постійній локації, ми з студентами молодіжної експериментальної студії «Лтава» і з нашим старшим оператором-постановником Миколою Янком знімали черговий випуск «Несвітського життя». Випуск і зйомки добігали кінця, аж раптом на узбіжжі з'явився чоловік, який вимагав уваги. Я сказала, зачекайте, будь ласка, 10 хвилин, я завершу зйомки, до вас підійду. Після цього, як я виконала свою обіцянку, він почав обзивати нас комсомольсько-комуністичною бедлотою, лаятися, закидати нашу професійну і людську гідність, закидати претензії на адресу міської влади та державної телекомпанії «Лтава» та журналістської спільноти Полтавщини. Ми викликали поліцію, тому що не могли дозволити, щоб нам перешкоджали наші професійні діяльності. Оперативно з'явилася поліція, склала протоколи щодо порушень, подали орієнтування, і я сподіваюся, що найближчими годинами ця людина буде затримана, тому що Микола Янко вів зйомки того, що відбувалося, і ми надали поліції наші відеоматеріали. Дякую полтавським тротуарним новинам за небайдужість. Лен, часто буває таке? Конфлікти, інциденти? За 10 років це вперше, що на Жовтневій в мене при зйомках Народно-демократичного вуличного шоу «Несвітське» стався такий інцидент. Це вперше таке хамство на мою адресу, як ведучої «Несвітського життя». Лен, знаю, що вам письма різні неприємні поступали. Яка судьба зараз цього діла? Вам поступають далі письма, поліція розбирається, що там відбувається? Слідство триває. Понятно, спасибо. Дякую.